Враховуючи, що ви були екс-радником міністра внутрішніх справ і трошки краще бачите ситуацію, ніж пересічні громадяни, от на вашу особисту думку, коли може відбутись ось це закінчення війни? Все буде дуже залежати від нашого контрнаступу напряму. Є декілька сценаріїв, є такі, скажімо, песимістичний, є позитивний більше сценарій, є такі, як би сказати, нейтральні. Якщо, але все це залежить виключно від нашого контрнаступу. Якщо контрнаступ буде успішним і ми зможемо прорвати лінію оборони, як це було, наприклад, на Харківщині, то далі цей карточний домік почне схлопуватись. Тобто там не буде, я просто хочу пояснити, що на окупованих територіях не буде боїв, як в Бахмуті. Не буде боїв, як в Соледарі або як було в Лисичанську, тому що вони не будуть стояти за кожну вулицю, вони не будуть стояти за кожен будинок. І як ми побачили це на прикладі тої самої Харківщини, коли ти прориваєш першу лінію оборони, за нею практично нічого немає. І оце ключова історія, про яку також повинні ми розуміти. Тому я можу сказати, що важко про щось прогнозувати, але якщо наш контрнаступ буде успішний, то я думаю, що на осінь ми точно вийдемо з фінальною історією і з певними перемовинами. Тому що всі війни закінчуються тільки так, по-іншому вони не закінчуються. Тобто можна говорити, що якщо контрнаступ саме зараз не призведе до закінчення війни, то як мінімум це буде в разі успіху серйозний злам в нашу сторону. Дивіться, якщо контрнаступ не призведе до серйозних успіхів, то ми все одно завершимо війну перемогою, але це, скоріш за всього, буде не цього року, а ближче весною наступного року. Це такий песимістичний сценарій, який є поставлений сьогодні.